І все це складно, треба роз'яснювати, що далекобійна зброя – це захист цивільного населення. Тому що уявлені багатьох держав, навіть які дуже глибоко з нами і стратегічні партнери, в уявленні постачання attackams і, або такої потужної зброї, ми, до речі, домовились з Британією. До речі, ми домовились. Інший вид, але далекобійна зброя. Але тим не менш, треба було багато нам всім працювати. Тому що уявлення, що Україні потрібна далекобійна зброя, щоби бити по Росії. І цей наратив розповсюджують різні інституції, вони не тільки в Росії, завдяки телеграм-каналам тощо, а вони інституційно в багатьох столицях світу.